А от вакцинуватися українці будуть у кредит. Український уряд веде переговори зі Світовим банком, щоб отримати 2,5 мільярда гривень. Їх мають витратити на щеплення населення. Та чи дадуть міжнародні партнери гроші на імунізацію, ще невідомо, хоча за логікою кошти на це мали б взяти із коронавірусного фонду, але їх закатали в асфальт. Тож, коли в Україні нарешті почнеться вакцинація, питала Лариса Зубенко. Китай, Штати, Велика Британія, Ізраїль, Арабські Емірати, Польща. І це не весь перелік країн, де вже активно вакцинують населення проти ковіду. В Україні ж імунізація поки на рівні розмов. Ситуація з вакцинацією в Україні нагадує відоме прислів'я, що у семи няньок дитя без ока. Уряд так активно анонсував вакцинацію, що коли дійшло до справи, з'ясувалося, ані плану закупівель, ані центрів вакцинації немає. А між чиновниками Мінохорони здоров'я та держпідприємством медзакупівлі взагалі війна. І на тлі скандалу уряд заблокував роботу держпідприємства, а відповідальність за постачання вакцин поклав на міжнародну британську компанію Crown Agents. Остання працює за гонорар у 2% від вартості продукції. У нас підписаний договір на закупівлю вакцини китайського виробника компанії Sinovac. Ви, мабуть, чули, що вже почалася в деяких країнах вакцинація саме цієї вакцини. На 1 913 000 доз, перші 700 000 доз ми повинні отримати в лютому цього року. А ще з грошима на закупівлю вакцин Україні допоможе Світовий банк. Хоча логічно було б взяти гроші з коронавірусного фонду, та їх чомусь пустили на дороги. Тож чиновники домовляються про кредит у 2,5 мільярда гривень. Відповідні переговори ведуться між Радою виконавчих директорів Світового банку та урядом України, починаючи з грудня минулого року. У рамках підготовки проекту буде враховано впроваджену стратегію розгортання вакцинації, яка є і затверджена на сьогодні національну стратегію вакцинації. Чекає Україна і на безкоштовну вакцину за програмою COVAX. 8 мільйонів доз мають надійти в першому півріччі цього року. Уряд розписався у власній неспроможності. Україна, очевидно, не змогла провести ефективні переговори в той час, коли інші країни ще влітку займалися перемовинами і укладанням контрактів, українська влада казала, що вони чемпіони по боротьбі з коронавірусом. Врешті-решт прийшов локдаун, прийшов там друга чи яка вже тепер третя хвиля. В Україні немає жодної притомної інформації, коли українці зможуть отримати вакцину. У МОЗ обіцяють почати вакцинацію у середині лютого, але чи встигнуть? Та й у будь-якому разі спершу вакцину отримують не всі, а люди з груп ризику – медики, військові, соціальні працівники. Масове щеплення почнеться щонайменше через півроку. До речі, і появу комерційної вакцини, тобто тієї, яку можна буде купити за гроші, обіцяють не раніше літа. А щоб зупинити пандемію, вакцинувати треба більше, ніж половину населення. Для того, щоб ми призупинили інтенсивність епідемічного процесу і могли керувати ним, необхідно, щоб було захищено щонайменше достатньо висока частка – це 70%, потім пізніше було спущено до 60% населення. Та й сама вакцинація – справа не одного дня. Окрім технічної підготовки центрів вакцинації та медперсоналу, необхідна і роз'яснювальна робота серед населення. Бо поки, згідно із соцдослідженнями, більшість людей робити навіть безкоштовне щеплення бояться. Немає жодної притомної інформації про те, коли, як і де буде відбуватися вакцинація. Немає притомної якоїсь інформації про такі протипоказання, а власне, які можливі побочні ефекти. На жаль, в Україні повна невідомість, і ми знаємо лише достовірно, що в бюджеті закладено 2,6 мільярда гривень на придбання вакцини. У МОЗ разом із Мінцифрою нині працюють над онлайн-платформою, що пов'язана із системою Хелсі. На сайті розмістять всю необхідну інформацію про вакцинацію, який ви в черзі, за якою адресою та коли можна буде зробити щеплення. Та все це поки що в проєкті. Лариса Зубенко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал Інтер.